Розпочинається знову сезон таборів, літо 2015, і для нас це є радість. Хотілося б сьогодні висловити щиру вдячність дитячій місії пані Лонюк Людмили Віталівни, що так багато часу вона вділяє для цього спільного служіння. І це служіння дітям, дітям-сиротам, дітям, позбавлених батьківського піклування, різним категоріям кризових сімей, ну і благополучним також дітям. Ми можемо цю справу робити спільно, разом об'єднавшись. Ми разом можемо на протязі року приймати не сотні, а тисячі і більше дітей, котрі сюди приїжджають. І ось що є цікаво в нашому служінні дітям, що діти хочуть приїжджати, і ми ніколи не ставимо на якоїсь реклами, але завжди, завжди табір наповнений, і я скажу, більшості переповнений. І найбільше багатство, яке є на Україні, це є дітки, яких нам привозять у табір, яких ми любимо і потім відпускаємо. Діти міняються. Діти стають по-іншому думати, по-іншому відноситися до батьків. І коли запитуєш, чому ви хочете свою дитину, щоб вона приїхала в табір, батьки відповідають, тому що ми бачимо зміни. Те відповідають у школах, те відповідають в інтернатах. І ми це бачимо, що не тільки діти міняються, а міняємося і ми, дорослі, працюючи з ними, ми стаємо теж кращими, ми стаємо більш уважними до дітей. І я надіюсь, що наше майбутнє України буде кращим від того, яке воно було минулим. Цей табір функціонує вже 17-й рік. І спільно Баптистська церква і Скандинавська місія побудувала його практично з нуля. Це була ділянка землі, на якій було нічого. Сьогодні це територія, яка займає кілька гектарів. Цей табір діти давно називають куточком раю на землі. Тут гарне все. І навколишня природа, і прекрасні квіти. Але найбільш особливістю цього табору є прекрасна християнська атмосфера. Діти завжди кажуть, це місце, де мене люблять. Це місце, де мене поважають. Це місце, де я відчуваю себе людиною з великої літери. Бог благословляє цю справу, табір росте, розвивається, і щороку тут оздоровлюється понад 1000 дітей із багатодітних та кризових родин. Коштами місії тут оздоровлюється 350-400 потребуючих дітей. Всі решта оздоровлюються при частковому фінансуванні місії. Ми дуже дякуємо нашим спонсорам, небайдужим людям, які живуть за тисячі і тисячі кілометрів від нас, але всі ці люди люблять Бога, люблять дітей і з радістю допомагають. Вже більше 10 років Церква Царства Боже проводить табори для дітей та підлітків щоліта. За цей час вже сформувалася хороша команда наставників, які професійно займаються з дітьми на протязі всієї зміни. Щороку ми готуємо нову, цікаву, захоплюючу програму для діток. Кожен наш день насичений цікавими уроками християнської етики. Також у нас є безліч гуртків за інтересами. На протязі дня завжди проводяться цікаві і загальнотабірні ігри. Кожного вечора у нас проходять вечірки, різні тематичні вечірки, шоу-програми, де дітки можуть не просто насолодитись часом, а також реалізувати та показати свої таланти. Кожного дня ми намагаємося дивувати дітей. Ми придумуємо для них різні конкурси, де вони можуть заробити додаткові бали для своєї команди, для перемоги. Також ми даруємо їм неочікувані подарунки. А ще наш табір особливий тим, що у кінці кожної зміни
Ми робимо для дітей великий ярмарок подарунків, де є все, що тільки можна придумати. Дітки на протязі табору заробляють такі кошти, спеціальну валюту, яка діє в таборі, і в кінці табору вони мають змогу потратити ці кошти, вибрати собі дуже багато подарунків. Кожного року збільшується кількість відпочиваючих у таборі. Також розширюється круг наставників, які працюють з дітьми. І сьогодні у нашій програмі ми ознайомимо вас з життям нашого табору. І ви маєте таку можливість ознайомитись саме з найцікавішими моментами, які були у таборі. Про них вам розкажуть наставники табору та дітки, які відпочивали разом з нами. Ти що їде в табір? Я! Для того, щоб дітки всі дні провели класно, ми з самого початку намагаємося їм показати, наскільки буде класним табір, наскільки він буде цікавим і дуже таким ефектним для них, що чого зараз дуже дітки хочуть. Цього року наш табір називається «Руйнівники міфів», і ми намагалися діток підвести до цієї теми. Ми робили всякі лабораторні досліди, хімічні якісь опити. Діткам було дуже цікаво, тому що стоять якісь пробірочки, стоять якісь стаканчики з якимись реагентами. І це було дуже цікаво навіть дорослим. Пам'ятаєш, як називається наш табір? Будемо робити різні досліди? Да! Готові до цього? В таборі «Руйнівники міфів» мені дуже сподобалось, тому що тут все добре. Сонце світить, вода чиста, їжа дуже смачна, і лідери дуже класні, і які нас захищають. Веселі пісні і розваги. Дякую дитячій місії «Україна» за те, що я вже другий раз зміг поїхати в цей чудовий табір, який вони змогли мене благословити. Вже декілька років підряд я з сином їздимо в дитячий християнський табір в селі Дубечне. І знаєте чому? Тому що це життєво необхідно. Тут безперечно дуже добре готують. Тут безперечно дуже добре діткам спілкуватися один з одним. Тут прекрасні гойдалки, качелі і розваги. Але головна причина, чому я сюди їжджу, тому що тут є живе спілкування з людьми, які знають Бога, де моя дитина може почути про справжні цінності, християнські цінності, збудуватися, знайти собі справжніх друзів, побачити гідний і достойний приклад, як жити, дружити та поводитися з іншими. Це мій вибір, і я всім раджу так само їздити такі табори. Невід'ємною однією з найважливіших частин компонентів програми в нашому таборі є біблійні уроки. Біблійні уроки проходять в кожній групі, і кожна група збирається своїм лідером та наставником. Щоразу вони розглядають такі теми, які стосуються взагалі буденного життя, і розглядають, і які покликані формувати моральні життєві цінності в дітей. До прикладу, такі теми, як дружба, стосунки з батьками, стосунки один з одним, і як повинні вони взагалі поводити себе в колі зовсім чужих людей, як вони повинні формувати
формувати свій характер стосовно інших та багато інших тем. Взагалі, наші біблійні уроки проходять в довільній формі. Діти можуть сидіти в колі друзів, ну, взагалі в колі групи, наприклад, чи десь на травичці. Діти можуть розслабитися, не бути на прузі, не боятися сказати, поділитися своїм досвідом, поділитися тим, що вони переживають, поділитися тими історіями, які відбувалися у них в житті. Вони не нудьгують нас на уроках, тому що це не є якась суха теорія, це є живе спілкування, коли діти збудовуються один з одним, збудовуються з нашими лідерами, а саме головне – збудовують свої стосунки з Богом. В цих таборах від початку вже більше 10 років. Дуже багато великих плюсів в цьому таборі. Ми можемо реалізувати свої таланти і послужити дітям, жінкам, я веду танці. Я займаюся дітками, колись спортивні ігри вів, зараз маю групи в цьому таборі. І це теж велика можливість для нас послужити. Також це класно як відпочинок, тому що ми не весь час тут зайняті. Це табір для діток, для дорослих, для молоді. І ми і спортивні якісь ігри тут граємо, і просто спілкуємося, читаємо з Біблією, молимося, реалізовуємо свої таланти, відвідуємо гуртки. І це класно, що ми різні види діяльності можемо робити тут без всяких перешкод. Всі люблять один одного і досягають багато цілей одночасно. Мені подобається в таборі все. Особливо біблійні уроки, де ми можемо пізнати більше Бога. Лідера наші, які нами займаються, повара, які дуже смачно нам варять. Тут дуже приємні люди, приємна атмосфера. Тут дуже чудові і потрібні уроки. Тут є дуже багато гуртків, дуже багато хороших людей, і мені тут дуже подобається. Великим плюсом нашого табору – це є велика різноманітність наших гуртків, тому що в нас їх дуже багато, всі дуже різні, і дітки можуть навчитися і грати на якихось музичних інструментах, і співати ввечері, вони виступають з цими піснями, можуть також танцювати і потім показувати свої виступи. Також роблять різні композиції цікаві на гуртків.
гуртку дизайну. Також цього року в нас появився новий гурток спортивно-військової підготовки, і дітки його якби дуже люблять, і вони там можуть навчитися стріляти із лука, із арбалета і так далі. І їм це дуже цікаво, і туди ходять абсолютно всі і хлопчики, і дівчатки. Подобається те, що тут завжди весело і класно. Мені подобається, що тут в мене з'явилось дуже багато друзів і тут багато конкурсів. Нам дуже подобається в лагері. Це місце, де можна весело провести час і відпочити від будней. Нам дуже подобаються ігри, особливо дівчатам. Спасибо місії за можливість сюди приїхати. Дуже важливою частиною нашої щорічної програми у таборі є загальнотабірні ігри. Це час, коли діти здобувають досягнення не тільки для себе, працюють не тільки для задоволення свого власного егоїзму, а працюють на свою команду, на свого лідера, збудовують стосунки із іншими дітьми і збудовують собі правильний змагальний дух. І у нас в таборі існує таблиця результатів командного заліку загального. Діти мають мотивацію боротися за перше місце, старатися прибирати в номерах добре, добре грати, щоб бути на першому місці, щоб не відставати. І вони працюють над тим, щоб дійсно стати командою, здружитися і бути до кінця табору один одному як брати і сестри, для того, щоб стати сім'єю, щоб поважати одне одного. Через оцей от дух змагання це також до них доходить. Це все. І матут, і тут м'ячик, і гірка. Я ще хочу сюди. І мені подобається в цьому таборі те, що в нас дуже круті лідери. І ми з ними гуляємо, дуже в нас класні уроки. І я люблю загальнотабірні ігри, особливо в ігру, коли ми збирали шишки. І мені дуже-дуже подобається в цьому таборі. Найбільше мені подобаються загальнотабірні ігри. Мені дуже запам'яталася гра, коли ми бігали і запам'ятовували прислів'я. Батьки переживають про багато речей, але чи не найголовніше про те, як будуть харчуватися їхні діти. Проте їм не варто про це турбуватися, тому що в нашому таборі є п'ятиразове харчування, і ця їжа є збалансована і смачна. І коли запитують дітей, що їм подобається найбільше, то всі відповідають, що це є смачна їжа. Тут очень хорошо кормят, много детей, разные игры. Я благодарю детской миссии Украина за эту возможность побывать в лагере. Мне очень нравится программа в лагере. Дети постоянно заняты, я их почти не вижу. И хорошая природа, отличное кормление. Спасибо всему персоналу и тем людям, которые готовят кушать очень вкусно, с добрыми сердцами. Слава Богу, спасибо вам за оплату
і за це благословення. Нам подобається в цьому таборі для дитини майданчики, качелі, всякі ігри грають з дітьми. Богдана казала, дуже подобається, мамо, чи ще ми приїдемо сюди? Кажу, як запросять, то приїдемо. Ми намагаємо зробити відпочинок дітей максимально комфортним. А який ж відпочинок без походу на Шацькі озера? Діти походу на озеро чекають чи не найбільше, напевно. Here we go. Також одне з найголовніших дійств, яке відбувається в нашому таборі, це ярмарок в останній день. Весь тиждень діти заробляють спеціальну валюту, спеціальні гроші різними хорошими справами, прибираннями, там, добрим поводженням на уроках і так далі, різними конкурсами і розвагами, заробляють цю валюту динарії. І потім в останній день вони можуть її на нашому спеціальному ярмарку обміняти на всякі зошити, олівці, шкільне приладдя, м'які іграшки і багато різних цікавинок та смачнин. Діти дуже цінують і дуже чекають цього дня. От, ну, якщо чесно, дорослі теж. Традиційно програма нашого табору включає в себе вечірні шоу-програми. Особливо діткам подобаються тематичні костюми. Також жива та енергійна музика. Крім того, постійно відбуваються веселі ігри та цікаві конкурси. Кожного вечора дітки відкривають свої таланти. Особливо їм подобаються головні герої табору, які є кожного року. Вже не перший раз, і мені подобається все, що тут робиться, все, що тут знаходиться. Друзі, розваги, концерти, вечірки і дуже-дуже, ну, все різне. В табір церкви «Царство Боже» я приїжджаю вже не перший раз. Раніше я їздив просто як відпочиваючий, але тепер як лідер. Тому для мене цей табір є особлива можливість послужити Господу і людям. Дуже подобаються мені ці прекрасні, чудові, завжди веселі і бадьорі люди. На вечірніх шоу-програмах завжди подобалось те, що дозволяють виступати і дітям, показувати їхні таланти, особливості та цікаві навички. Let's go.
подобається в цьому таборі? Тут є мама і тато. І мені подобаються біблійні уроки. Я ходжу на хіп-хоп, на гурток до мами. Мені в цьому таборі подобається дуже багато чого. Мені подобається, як ми тут харчуємося, граємося. В нас тут багато гуртків. Ми ходимо кожного вечора на вечірки і зранку на зарядки. Тут є багато чого цікавого. Наш табір називається «Руйнівники міфів». І щорок він має іншу назву і, відповідно, інший гімн, який описує, що відбувається в тому таборі, і в якому завжди є якісь особливинки і жарти для діток. Я приймаю участь в написанні цього гімну, приймав і приймаю завжди. Він веселий, він дуже такий задорний і заводний, іноземною мовою скажу. І дуже реагують дітки, бо ми завжди яскраво вдягаємося, поводимо себе жваво і весело. Ось так проходять табори, які проводить наша церква. Тому якщо ви турбуєтесь про хороший відпочинок для своїх дітей, відправляйте їх відпочивати разом з нами.